И четырех тут. Пять. Пять, все. Мы только что ехали, и полиция посигналила нам. Да. Да, в окно покричали счастливого пути, ребята. Ездите, говорит, беспрекрасственно, говорит, мы не про дела, говорит, мы с вами, полиция с народом. Кировоград, молодцы. А вы посмотрите, сколько людей собралось. И это еще не все, многие еще на работе, а у кого-то коты рожают. Да. Я думаю, когда коты родят, то людей будет еще больше. А ну в кучку встаньте, Евросила, Серега. Скотенята будет. Евросила. Евросила, блядь. Куда тебе? Разом сила чи як? Фотографіювався. Мене знімає. Да. Відео. Це відео. Фейсбук. Разом сила! Чому мовчаєш? Разом сила! Чому по очереді? Який там у мене? ЄВ-88? Думаю, що Сережа більше там дизайн задавав, і більше там спорився із таможенником, розкажи, що ти думаєш. Та я думаю, що наша зустріч, ну, в будь-якому випадку состоялась, і це радує, що приїхало стільки людей, ніхто не залишився в стороне этой нашей проблемы, потому что все мы участники этого движения, все имеем автомобили на иностранной регистрации, все хотим нормальной растаможки в нашей стране, а не вот этих драконовских тарифов, которые нам предлагают наши можно власть. Зустріч, я думаю, відбулася с позитивной стороны. Начальник митниці Скибницкий имел с нами нормальный разговор в нормальном режиме. То есть, в принципе, он и не за, и не против, он все согласно закону, но он не против, чтобы эти законы поменялись в лучшую сторону. То есть на сегодняшний момент он говорит, что все должно быть согласно закону, но никаких противозаконных действий они против нас не предпринимают. То есть никаких рейдов, облав на сегодняшний день, он сказал, не проводится и проводиться не будет. Это на территории Кировоградской области. В принципе, нас эта ситуация на данном этапе удовлетворяет, но нас не удовлетворяет только одно. Мы хотим розмитнення наших автомобілів. Розмитнення в пределах 300 євро, як в Європі. Коли це відбудеться, тоді ми дружно похлопаємо руками і будемо їздити на своїх автомобілях і радуватися житті. Я думаю, кожен зможе собі дозволити такий автомобіль. Тому що люди зараз дуже багато мають якісь гроші і не знають, куди їм діватися. Або покупати машину з Європи, або покупати задрипаний Ланос. Все. Ну тут вибір очевиден. Ну, задрипаний Ланос у нас мало хто хоче. От і все. Все хотят ездить на нормальных, комфортных автомобилях. Посмотрите, какие машины. Кстати, крайте, всяких там машин за 10-20 тысяч евро, не растаможенных, здесь нет. Поэтому тут все люди собрались с ограниченным бюджетом, с ограниченными финансами, так как все украинцы у нас находятся где? Прямо там. Ну там нам и уже достигли. И мы хотим с этого дна выйти, и чтобы люди могли нормально себя чувствовать, нормально дышать в этой стране, ездить на нормальных машинах. Може, і... по машинках пройдемо, ні? А? По машинках пройдемо, може, чи ні? Давайте пройдемо по автомобілю. Давай. По автомобілю. Давай. Номера не треба? Opel Omega, приблизительно 2003 года випуска. На Еврохлам как-то не похоже, правда? Это Audi. Приблизительно 2000 года випуска. Кожаний салон, 8 подушек безопасности. Климат-контроль. Коробка-автомат. Закрыто. Идем дальше. Идем дальше. Opel Vectra. Грязный. Грязный. Но на Еврохлам не похоже. Автомобиль ездит, не дымит, и все отлично. И, кстати, атмосферу, скорее всего, не загрязняет. Нифига. Да. BMW. Хороший автомобиль BMW. Преклонного возраста, но в хорошем состоянии. А, там садится. В нем еще кто-то сидит. Ты что за Porsche? А. Opel Vectra тоже. Грязненький, все, едет хорошо. Лучше Ланоса в 100 раз. Audi. Но це дорога. Сколько? Сколько? Наверное... А, тут цена ж написано. 200, смотри. Не-не-не. Це дешево. Це така більше п'ятерка стоїть на наших зонах. А може, возле каждой машины садять, встанете? Вставайте. Конечно, да, давайте ставьте каждый возле своей машины, на видео прокомментируем, кто сколько купил. А где Москвич здесь? Приехал. Блин. Ну сколько стоит Европа, такой? Давай, там прямой эфир, давай, Серёж. Прямой эфир? А, кстати, ну, хоть прямой эфир, тогда да. Да, не надо. Не надо. Стасик. Ну вот, допустим, стоит. Да нет, все нормально. Давай. Здравствуйте. Здравствуйте. Здравствуйте, а у вас? Есть помощник.
Це сама красивіша машина міста Кіровограда. Давай, давай. Самоліт. Кожа слава рожа, Ісусу. Кожа рожа, круїз, клімат. Сядь, розкажи, за скільки ти взяв і що вона стоїть? Я взяв... Якщо тобі не трудно, звісно. Я взяв, вона в хорошому состоянні. Вона мені 8 вийшла в доларах. Ну, в нас на ринку 15-ка. І стану на бомбецький, хоч і 300 пробігу зараз уже, але я 30 накатав. Я, звісно, так не літаю, як ти 50 тисяч в год. Ну, 30 ні, ну це, я наїздив. Це я так катаю, дядько. А ну дай. Повний привод. А що це кожа чи що? Та да. Та ти що? Тільки молодого дермантина. З молодого дермантина. Скільки вона? Ну, навіть джипчик у нас є, диви. Та я бачу. Все, ти розказуєш, а ну давай. Що воно тут? Даже заводиться. Да. 300 тисяч пробігано. 308, а було 278, як я брав, так що вона геть нова. За скільки готов продати? Та ні, шукайте самі. Ні? Не продаєш? Бо можна ж котика в мішку купити. Котика в мішку купити такого, ну і в баню. Я вже трошки так підробив. Даже кольца наклеїв. Зараз покажу кольца. Оце в них болячка, кольца відпадають, а я наклеїв. І, кстати, в мене антифриз виганяло, а була причина в кришці. Офігеть. Може, в когось буде така штука, в мене ще одна кришка є, можу подарити. Якраз Тасо виганяє, давлення не дає страви. А, то есть клапан по... Клапан у кришки накрився, і воно, а воно розривав сам бачок. Видавлює, находить слабину. У мене на десятці, кстати, була така вже проблема. Не, взагалі шикарно, да? Ну, моторило таке, 180 коняк. А надпись була на машині, да? Да. Такой я купив, зразу була. Я купив і зразу була. Ну, у мене на Хендаю було Господу вся слава написано на лампі. Ну, то в принципі, що так. Боже, а хто це? Це новенька машинка якась. Ну, воно дуже, ще два машини. Красиво, красиво. Ну, гайда підійдемо до цього, спитаємо, що він? Ну, мужчина, вам не трудно розказати про свою машинку? Це Валя, це не моя. Не моя, ну розкажи все одно. Ну розкажи, розкажи. Я не сиденье убирать. Розкажи будь-яка. Так треба сидушку вибросити. Та-да, ну я не влажу туди. Ти як в команду сидав, сидушку вибрав. Скільки денежок за машинка обійшлась? Ходя, ходя. Я думаю, скільки тисячі, наверное, дві. Дві тисячі. Дві тисячі? Так. Алло. Ні, ну вона тісна. Можна, так? Да? Та чого? Та ти що? Ні. Ти що, вона вузенька лівана. На замок, там все нормально. Вузенька, вузенька. Багажник триля пластмасовий. Два мішка картошки. Два мента влізали. Два мента. Кому картошка, кому мента. Все, треба виключати, бо в мене зараз кончиться саме головне.